Збройні сили України зупинили наступ армії РФ на двох напрямках – Куп'янському та Лиманському. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. А СБУ перехопила розмови окупантів в момент роботи дрона. Так оперативна група відпрацювала позиції росіян поблизу затопленого жними Херсона, коли ті намагалися сісти у човен. Вночі РФ завдали удару по Україні з літаків стратегічної авіації і не лише. Про це повідомляють у повітряних силах. Всі ракети були знищені силами ППО, більшість – на Хмельниччині. Уламки впали в полі, а також на території приватних будинків. На щастя, постраждалих немає. Цього разу атаку було спрямовано на військовий аеродром у Хмельницькій області. Пуски здійснювались близько опівночі з Каспійського моря із 4 бомбардувальників Ту-95МС. Усі 13 крилатих ракет Х-101, Х-555 було знищено протиповітряною обороною, більшість на Хмельниччині. Протягом минулої доби противник завдав ракетного та авіаційного удару по території України, застосувавши 3 аеробалістичні ракети Х-47 «Кинжал», 3 крилаті ракети Х-22 та 4 дрони «Камікадзе» Шахет-136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони 3 дрони «Камікадзе» було знищено. Вже зранку російська армія обстріляла Херсон. Рашисти поцілили в міську транспортну компанію. Через ворожий удар на місці загинув 55-річний чоловік, а двоє його колег від отриманих поранень померли у лікарні. Тероризували сьогодні і Запорізьку область. В різних населених пунктах внаслідок обстрілів мирного населення поранення отримали 4 людей. Один чоловік, на жаль, загинув. Загроза теракту на ЗАЕС. Рашистські терористи знову ставлять світ на межу ядерної катастрофи. Напередодні в українській розвідці повідомили, окупанти замінували захоплену Запорізьку атомну станцію. І загроза її підриву, як ніколи, висока. Достеменно невідомо справжні цілі рашистів. Посіяти паніку чи знову вчинити екологічну катастрофу світового масштабу. Бо ж від країни-терористки можна чекати чого завгодно. Та панікувати – не вихід. Однак і до найгіршого сценарію краще бути готовим. У Вінниці населення попереджатимуть про небезпеку спеціальним звуковим сигналом. Наша система оповіщення передбачає окремий сигнал радіаційної небезпеки. Це колокол набат, тобто мешканці почують дзвін цього колоколу. І далі буде мовна інформація про порядок дій. Що робити у разі радіаційної аварії? Розгорнуті поради розробили у Міністерстві охорони здоров'я. Найголовніше правило – не перебувати на вулиці. Зайти в приміщення. Далі ці приміщення максимально убезпечити, тобто заклеїти скотчем вікна, дверні пройоми. Також ні в якому разі не користуватися примусовою вентиляцією, не користуватися кондиціонерами, знаходячись в приміщеннях. При наявності води приймати душ. Також потрібно забезпечити доступ до інформації. Це може бути телебачення, радіо або ж офіційні сторінки державних структур у соцмережах. Слідувати варто лише їхнім вказівкам. Важливо не нашкодити самому собі, адже чарівної пігулки від радіації не існує. А калій-йодид – не панацея. Він може захистити щитовидну залозу, але не весь організм. Вживання стабільного, попадання в організм стабільного йоду, він блокує щитовидну залозу, щоб в організм не попав радіоактивний йод. Попадання в організм радіоактивного йоду – це в подальшому розвиток раку щитовидної залози. Але прийом калій-йодиду має свої покази. Він може використовуватися тільки людям до 40 років. Препарат калій-йодид приймається одноразово, тільки в разі офіційного оповіщення, що сталася ядерна катастрофа. Та за словами фахівців з радіаційної безпеки, жоден сценарій подій на ЗАЕС не потребуватиме лікування йодом. Категорично заборонено приймати йодид калію і для профілактики. Він не працює наперед і може лише нашкодити.
Можуть виникати опіки слизових оболонок шлунково-кишкового тракту. Ці препарати ні в якому разі профілактично приймати не потрібно. Протипокази до прийому препарату йоду – це захворювання щитовидної залози. Коли є підвищена функція щитовидної залози, токсичний зуб, токсична аденома, реакція, підвищення чутливість до препарату йоду. Вінничани ж самолікуванням не займаються. Кажуть, довіряють порадам лікарів і офіційним джерелам. Таких запасів не робили, бо надіємося, що все буде добре. І світ відреагує на прохання нашого президента і людей, і взагалі. Будемо надіятися, що все буде добре, що цього лиха не станеться. Нічого не закуповують, дівчатки. Я все надіюсь на краще, що цього не буде. Теж лякає ця ситуація, яка в країні, але запасів ніяких не робили. Наразі все, що від мене, це приймаю вітаміни, там є йод. Цього, в принципі, достатньо, так каже лікар. Ажіотажу немає і у вінницьких аптеках, а препарату – вдосталь. Пацієнти до нас звертаються, дівчата мої говорять, що калій-йодід можна тільки приймати людям до 40 років і наперед його приймати не можна. Як такого ажіотажу в нас нема. Тож нині головне завдання українців – зберігати спокій та холодний розум. А убезпечити світ від ядерної катастрофи зможе лише деокупація Запорізької атомної електростанції та повернення Україні повного контролю над ЗАЕС. Голуби, які злітають в небо, як символ загиблих під час терористичної атаки на мирних вінничан. На площі Перемоги закінчують готувати місце для майбутнього пам'ятного знаку дорослим і діткам, чиє життя забрали випущені росіянами ракети 14 липня 2022 року. Цей елемент малої пластики виготовляється рідними і близькими загиблих в цей день, а ми вже формуємо під нього, так би мовити, інфраструктуру. Це плитка буде покладена для зручного підходу до цієї локації. Буде сформована зелена зона, де буде висаджено 29 дерев порода саку. Саме стільки дитячих та дорослих життів обірвалося внаслідок ракетного удару. Нагадаємо, в травні виконком Вінницької міськради затвердив містобудівну документацію, а раніше її підтримали на громадських слуханнях. Територія, яка колись була проїзною, вона по факту і сьогодні є проїзною, але в генплані вона вже відмічена як лише передбачена для пішохідного руху. Цей процес ще буде в подальшому, але сьогодні цей елемент вже закладений в основу цього всього, як початок реалізації генерального плану. І він в перспективі десь буде огороджений, ми обмежимо, рознесемо ці огороджувальні паркани, для того, щоб люди могли вільно діставатись до цього місця. В Україні запрацював єдиний реєстр зброї. Про це повідомив очільник МВС Ігор Клименко. За його словами, така система дозволить громадянам легко отримувати інформацію про свою зареєстровану зброю та розуміти, коли потрібно провести її перевірку. До того ж, отримувати усі необхідні дозволи онлайн, без бюрократії. Зазначимо, реєстр передбачає створення електронних кабінетів. Вся необхідна інформація є на сайті МВС України. Зараз кожен громадянин може відкрити свій особистий кабінет і працювати саме в режимі онлайн, як суб'єктами господарювання, так і з дозвільною системою. Громадяни будуть більш чітко розуміти свої права та обов'язки в користуванні цією зброєю. Суб'єкти господарювання також зможуть більше тісно працювати з нашими громадянами, маю на увазі магазини, тири і суб'єкти, які займаються навчанням наших громадян. Півмільйона гривень щомісяця заробляли, продаючи амфетамін. Правоохоронці Вінниччини повідомили про підозру організованій злочинній групі наркоторгівців. Незаконний бізнес організував раніше судимий 58-річний вінничанин спільно з двома співучасниками віком 36 та 35 років. Заборонені речовини зловмисники поширювали у Вінниці через розгалужену мережу клієнтів. Підозрювані працювали за чітко розподіленими ролями і відпрацьованими схемами. Кожен мав свій напрямок роботи – придбання психотропів та наркотиків, їх фасування, транспортування, поповнення клієнтської бази та безпосередній збут.
Під час проведення обшуків поліцейські вилучили значну кількість нереалізованого товару, який зловмисники не встигли ще продати. Також у організатора наркобізнесу поліцейські вилучили револьвер та набої. Усім учасникам організованого злочинного групування слідчі повідомили про підозру одразу за трьома статтями Кримінального кодексу України. За такі злочини передбачено покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. З вікна четвертого поверху випала трирічна дитина. Хлопчика батьки залишили без нагляду в кімнаті з відчиненим балконом. Нині він у лікарні. Вкотре закликаємо батьків подбати про безпеку дітей, тому радимо не залишати їх самих у закритій квартирі, де є відчинені вікна. Заберіть підвірна меблі, аби дитина не могла вилізти на підвіконня, та користуйтеся фіксаторами, аби дитина не могла самостійно відкрити вікно. Псевдоволонтерство під час війни. Як не стати жертвою шахраїв, розповіли вінницькі кіберполіціянти. Кажуть, важливо перевіряти реквізити і не соромитись запитувати про звіти. Адже від початку повномасштабного вторгнення благодійні збори в інтернеті стали золотою жилкою для злочинців. Лише за останні півроку офіційно задокументовано понад 1100 випадків такої наживи. Перше, що необхідно зробити, це якнайшвидше повідомити поліцію. В даному випадку, чому важлива тут оперативність в реагуванні, тому що коли кошти від, скажімо так, постраждалих осіб перераховуються на підконтрольний шахраю рахунок, вони в той же час одразу, майже одразу виводяться з того рахунку. Продовжують шахраї працювати і за поширеними схемами. Злочинці телефонують та запевняють, нібито ваші рідні терміново потребують великої суми грошей. Також кібершахраї надсилають повідомлення із небезпечними посиланнями. Кількість таких правопорушень зросла на 50% з початку повномасштабного вторгнення. Як діяти, якщо вас намагаються одурити, розповів поліцейський Андрій Тесля. Перевіряти усі свої замовлення, усі дзвінки, усі смс, які приходять їм на телефон. Не надавали стороннім особам в телефонному режимі, не надсилали в месенджерах свої анкетні дані, тим більше платіжних банківських карток і інші коди. Не відповідали на фішингові посилання. До уваги вінничан. У місті тимчасово перекривають рух транспорту по вулиці Академіка Янгеля. У межах реконструкції Батоської проведуть роботи по влаштуванню плит під трамвайні колії. У зв'язку з цим з 20-ї години 23 червня до 8-ї години ранку 27 червня повністю перекриють рух транспорту від будівлі номер 1 до перехрестя з вулицею Батоською. Відтак не курсуватиме тролейбус номер 15 Вишенька муніципальний ринок. А от рух тролейбусів номер 16 Вишенька муніципальний ринок ВПЗ та номер 20 Вишенька хутір Шевченка в прямому напрямку змін не зазнає. Проте у зворотньому вони курсуватимуть в об'їзд по вулиці Сергія Зулінського та Київській. Рух муніципального автобуса номер 20 меморіал визволення хутір Шевченка організують в одному напрямку. Інакше їздитиме маршрутне таксі номер 2Б площа Шкільна СМТ Десна та номер 9А залізничний вокзал хутір Шевченка. У зворотньому напрямку вони курсуватимуть в об'їзд по вулиці Сергія Зулінського, Київській та проспекті Коцюбинського. Новий екологічний проект зі збереження водойм міста затвердив виконком міськради. Концепція розвитку малих річок Вінниці 2035 – це своєрідна дорожня карта нашої громади для реалізації зеленого курсу та збереження біорізноманіття. Сам документ, він в якійсь мірі привертає увагу, що є такий ресурс, як мала річка. Він дуже великий для міста Вінниці, його дуже багато. І концепція в цьому документі прописано, яку користь правильне відношення і правильне поводження з малими річками, з територіями навколо них. У планах авторів концепції перетворити малі річки у різних районах міста на функціональні природні простори, що сприятиме покращенню екологічного стану нашого міста. Це ті артерії, які живлять Південний Буг. А від цього і якість води, а від цього можливість, наприклад, купатися в літній період і відпочивати. З точки зору, наскільки забруднений у нас Південний Буг. Від цього, звичайно, і невдоволення щодо того, яка вода в нас тече в кранах. Це все взаємопов'язано. Це нам реально подарунок і це велика цінність.
про яку ми, на жаль, якби не думали в такому контексті. Концепція покликана зберегти та інтегрувати малі річки у життя містян, аби не втратити дорогоцінний ресурс. Крім того, на базі водойм є реальні можливості створити гарні рекреаційні зони. Наразі у Вінниці налічують 64 річечки. Про більшість із них вінничани й не знають. І вже зараз у нас є дуже багато ділянок, до яких не треба прикласти надто багато роботи. Тобто там річка відкрита, там є схили, є береги, і все, що необхідно зробити, це приділити більше уваги до догляду та запустити, можна так сказати, туди людей, аби вони почали досліджувати ці ділянки. Тобто, якщо порахувати, то таких точок у нас збереться десь приблизно як наш парк Леонтовича, і це такий захований у хащах ще один парк. Тому команда фахівців активно працює, щоб покращити стан малих водойм, зробити їх окрасою міста, а береги – простором для відпочинку. Так, з великої руханки розпочинається день у таборі обласної станції юних натуралістів. Організовувати літні дозвілля для дітей тут давня традиція, щоб на канікулах малеча не надьгувала, а з користю проводила час. Літо для позашкілля – це жнива. Для хлопчиків і дівчаток приготували безліч різних завдань, як на кмітливість, так і на творчість. Озброївшись кольоровими олівцями, фломастерами та розмальовками, діти створюють паперову вишиванку. У віночки та вишитій сорочці розмальовує заготовку для майбутнього оберегу шестирічна Варвара. Каже, її робота буде в патріотичних кольорах. Я для вишиванки взяла жовто-блакитний. Ну, бо це кольори нашого прапора. Старанно додає кольорів вишиванці і семирічний Давид. Жовтий, синій, зелений. А це вже загін слоників створює листівки з українськими символами. Вожата пояснює дітям їхнє значення. Ви бачите, що тут присутній і український орнамент, і наші українські традиційні квіти – це волошки-ромашки. Також у нас тут є ластівки, які символізують волю, мир, як і голуби. Багато ми робимо також і передаємо нашим захисникам, нашим мужнім воїнам. І саме хто буде мати бажання з діток і сьогодні виготовить листівку в такому патріотичному стилі, теж може її підписати, написати всередині листа, і теж ми передамо нашим захисникам. Щодня заняття та майстер-класи різні. Дітям таке дозвілля до душі. В такий складний час для мене це, певно, відволікає від усього навколишнього. І я радію, що можу поспілкуватися тут з друзями та зробити щось цікаве для себе. Програма у малечі насичена. Діти водночас можуть опинитися як у тропіках, так і екваторіальних лісах. Рослини-екзоти ростуть у теплиці, за якою доглядають гуртківці. Перед вами, нагадайте, що це за рослина? Фейхоа. Так, рослина екзот, яка прийшла до нас із Південної Америки. Молодці, Південної Америки, а саме з гірських регіонів Бразилії, Уругваю та Парагваю. Молодець. Дуже гарні має квіти і дуже смачні і соковиті плоди. Плід у цього дерева називається ягода, а в своєму складі має велику кількість йоду, а також своїми такими властивостями і нагадує смак ананаса та полуниці. А поруч достигає лимонне дерево, яке не лише прикрашає теплицю, а й очищає повітря. Подалі нього листя розкинула монстера – рослина ліана, яка швидко плете сітки. І назва її походить від того, що вона має ось такі повітряні корені, які нагадують ніби монстра, так? І ось така назва її того, що от вона монстера, так? А ще ця рослина родом із центральних регіонів Південної Америки. Фікуси, кактуси, ліани – від побаченого діти в захваті. Зізнаються, в такому пізнавальному таборі вперше та навипередки діляться емоціями. Мені тут дуже подобається доглядати за рослинками, там поливати, пересаджувати. Мені це цікаво і цікаво знати історію рослин, виникнення їх. Не менше вражень у дітей і в зоопарку. Тут мешкає зо два десятки екзотичних тварин і всіх можна торкатися.
У нас такий зоопарк, міні-зоопарк напівтактильний. Багато тваринок, яких є, що можна взяти на ручки. Наприклад, той же самий хомячок, там морська свинка, ігуана навіть ми виносимо. От зараз просто прохолодно на дворі, в теплу погоду виносимо на двір, і навіть там діти спілкуються. Маленька Катя уважно спілкується з екзотами. Каже, з усіх вподобала ігуану. Бо я бачила, як вона там їсть. Та найбільше ажіотаж у дітей викликала змія. Малеча без остраху тримає її в руках. Вона, бачите, захопилася гарно, тримається впевнено, тому не нервується. Вона розуміє, що вона не впаде. Цікаве дозвілля для діток у станції юних натуралістів організовують вже понад 15 років. Я вам скажу, що позашкілля – це такий етап розвитку дитини, де вони приходять до нас не тільки навчитися, пізнати, здобути додаткові знання, але й попити чай, поспілкуватися, порозмовляти українською мовою, намалювати український малюнок, виростити суто українську культуру, чи квітку, чи овочі, чи фрукт. Я вважаю, що це край необхідний. Така організація, де можуть діти і вчитися, і відпочивати, і здобувати певні знання. Зміна триває 3 тижні. Табір для діток, які відвідують гуртки у станції юних натуралістів, безкоштовний. Живопис, мініатюри, відеоарти та цифровий друк. У Вінниці презентували міжнародний мистецький проект «Мірор». Концепція цього виставкового проекту дуже проста. У 22-му році у зв'язку з повномасштабним вторгненням багато українських митців поїхали за кордон і почали реалізувати там свої виставкові проекти. І мені спало на думку, що потрібно зробити зеркальну ситуацію, як і назва виставки «Мірор» – «Зеркало». Це запросити іноземних митців до участі виставкових проєктів всередині в Україні. На виставці 40 митців з України, Туреччини, США, Іспанії, Данії та Швейцарії представили 50 полотен, на яких передавали емоції, викликані російсько-українською війною. Серед них картина Романа. Композиція розповідає про переживання хлопця в перший ранок повномасштабного вторгнення. Ми жили в будинку за Києвом, і у нас з вікна було видно, як ці вертольоти летять, як в мрію летять ракети. Вона більше в символах. Там на роботі там на дереві є соловей. Це такий символ ранку, світанку. Ангел, він, як ми можемо побачити, там не зрозуміло, чи він падає, чи він піднімається. Я передавав свій стан, коли ти не знаєш, що буде завтра. Сучасне мистецтво привертає увагу та не залишає глядачів байдужими. Є така дуже цікава інсталяція. Єлизавета дівчинка, вона зробила квартиру розбиту, ще магазин, лікарню розбиті, тобто злочини російських окупантів. Оце мене вразило найбільше, тому що ця дівчинка, вона передала саме той біль. І я зараз, знаєте, навіть повернувся в Ізюм після окупації, в деокупований Ізюм, коли ми заїхали на 3-4 день після військового злочину. Гарно, живо, коли ти знаєш, що відбувається в своїй країні, і дивишся, як війна поєднується з мистецтвом. Я не знаю, як це писати словами. Це чарівно. Виставка картин триватиме 2 тижні у Вінницькому обласному художньому музеї. Продовж року експозиція подорожуватиме різними містами України, щоб якомога більше людей познайомилось із творчістю закордонних митців.